Свободу, Міхо! Якщо про Михайла Саакашвілі давно нічого не чутно, то це означає, що він замислив щось вражаюче. І в цей раз йому вдалося здивувати всіх, можливо, навіть свою дружину. Але сьогодні не про амурні справи, а про кримінальні, фігурантом яких є Саакашвілі у Грузії. Вперше за 8 років він перетнув кордон країни, як у кіно, сховавшись у вентиляційній кабіні трейлера, який перевозив свіжу зелень. На відео затримання видно, як Міхо посміхається, а це означає, що, можливо, все йде згідно його плану. Але чи знає він, якою буде розв'язка? Пристрасті за Саакашвілі. Екс-президент Грузії та одіозний український реформатор, який багато років не з'являвся на батьківщині через цілу низку кримінальних справ, повернувся в Тбілісі 2 жовтня і був заарештований. Своє повернення сам Саакашвілі пояснив тим, що хотів підтримати людей під час парламентських виборів. У записаних відеозверненнях він закликав своїх прихильників вирушити до столиці на захист результатів референдуму. Він хотів таким чином стати таким собі другим Навальним і вплинути на результат місцевих виборів, які пройшли у суботу в Грузії. Він прекрасно розумів, що якщо він повернеться, його заарештують. І, власне, на цей був розрахунок. Тобто, що його заарештують, він стане політв'язним, ну, вже якби, як фізично, ну, реально. І таким чином це, наскільки я, ну, зрозумів якби заяви його однопартійців, це може сколихнути суспільство перед виборами. Тим часом у самій Грузії триває підрахунок голосів. За попередніми даними ЦВК, правляча партія «Грузинська мрія – демократична Грузія» набрала майже 47% голосів. А єдиний національний рух Саакашвілі – 30,7%. Дорогі мої, для нас велика честь перемогти 8-й раз. Я хочу привітати вас і кожного члена партії «Грузинська мрія». Очевидно, що несподіваний приїзд і арешт колишнього президента Міхаїла Саакашвілі не вивів людей на масові акції протесту і не привів його партію ЄНР до перемоги. Михайло Саакашвілі хотів все-таки напередодні виборів повернутися, щоб зменшити ту кількість голосів, яка набрала правляча партія, і додати трошки своїй партії. Можливо, щоб не вдалося сформулювати коаліцію. Також тривають підрахунки результатів голосування щодо обрання мера Тбілісі. Попри те, що перемогу передрікали опозиційному кандидату Нікі Мелії від єдиного національного руху, за попередніми даними ЦВК, лідирує кандидат від правлячої партії, колишній футболіст Каха Каладзе. Опозиція назвала вибори сфальсифікованими і скликає акції протесту. У нас будуть дострокові парламентські вибори в Грузії. І завдяки цій перемозі колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі буде звільнений з в'язниці. Наразі Саакашвілі знаходиться у СІЗО в Тбілісі. За інформацією його представників, він оголосив голодування і вимагає зустрічі з консулом України. Це така є природа, ну, частина характеру самого Саакашвілі. Тому що ми ж бачили тут і історію з дахами. Саакашвілі був на Дасі, да, і, ну, там привертав увагу. Це його природна сутність будь-яким чином, да, якщо він от щось вирішив зробити, робити це будь-яким чином, і не має значення яким. Володимир Зеленський заявив, що Україна намагатиметься повернути Саакашвілі, у якого наразі є чинне українське громадянство.